Бюджет 2020 затвердили. На що житимемо наступний рік? Місія МВФ у Києві і сподівається на швидкі результати. І Україна може вийти з Мінських угод. Головний дипломат назвав умови. Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, Верховна Рада України схвалила бюджет на наступний рік. Проект кошторису підтримали 280 депутатів, більшість зі «Слуги народу». Фінансовий план наступного року нардепам презентувала профільний міністр Оксана Маркарова. Тож, як його обговорювали і які цифри чекають на українців у році прийдешньому, Богдан Вербицький про це докладно. 240 за, бюджет України прийнятий. Ухвалювати бюджет під ялинку уночі або у досвіта – депутатська традиція України. Утім, цього року кошторис на 2020 подали завчасно. Ніколи ще так рано не приймався і не обговорювався бюджет. Ми обговорюємо також дуже рано з точки зору частини дня, тому що, як ви знаєте, завжди бюджети ухвалювались дуже пізно. І це було предметом критики. І розглядати його почали ще зранку. Для цього навіть порядок денний змінили і відмовилися від обідньої перерви. Оскільки це важливий момент, перенести його розгляд на зараз. Прошу підтримати цю пропозицію та змінити порядок розгляду питань порядку денного. Пропозицію підтримали. Спочатку взялися за зміни в бюджетному кодексі, у профільному комітеті переконували, нормативний документ потребує змін. Поправки несли й депутати. Справжнім яблуком розбрату стали акцизи на пальне. У комітеті пропонували прибуток долучати до бюджету, мовляв, це збалансує кошторис. Та народні обранці це відкинули і наполягали на старій формулі. Прибуток з акцизу має залишатися в регіонах. Це не функція Верховної Ради України балансування бюджету. Це завдання Міністерства фінансів – наповнювати доходну частину бюджету. І просив би все ж таки підтримати територіальні громади, бо ви фактично сьогодні забрали весь ресурс. Зрештою, декілька поправок таки ухвалили, які зміни в кодексі. Далі – презентація бюджету. Кошторис представляли міністерка фінансів Оксана Маркарова. Згідно з документом, видатки на нацбезпеку і оборону становитимуть 245 мільярдів гривень. Звернули увагу в Кабміні на соціальні потреби українців. Це опорні школи – 3,5 мільярди. Це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів. Це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки. Вперше, мабуть, у нас по деяким позиціям буде забезпечено максимально наших громадян по лікам. Це ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Загалом на медицину в 2020-му планують витратити 113 мільярдів. Утім, в опозиції переконують, новий кошторис соціальних бід громадян не вирішить. В бюджеті не заложені гроші на підвищення соціальних стандартів, в бюджеті не заложені на підвищення гроші зарплати, пенсій, в бюджеті не заложені гроші на економічне розвиття. Загалом доходи країни оцінюють у рекордні 1 трильйон 93 мільярди гривень. Щоправда, видатки вже традиційно більші – 1 180 мільярдів. Мінімалка з 1 січня 2020-го становитиме 4 700 гривень, а прожитковий мінімум – 2 100 гривень. Долар коштуватиме 27 гривень 50 копійок. Богдан Вербицький, Ксенія Барвіненко, Євген Камінський та Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер». Тепер коротко, що ж таке ЗЕП-бюджет на наступний рік? Тезово про головне. Децентралізація під загрозою. Кошти знову забирає під себе Кабмін. Збройні сили, і це в умовах війни на Донбасі, необхідного збільшення фінансування не діждалися. Дочекались цього збільшення репресивні та силові органи та Офіс президента. Працівники освіти не матимуть підвищеної зарплати, обіцяних 4 тисяч доларів на місяць. Пенсіонери, які чекали, що ось тепер заживуть, заживуть. На пенсію з липня більшу аж на 71 гривню. Ну а платитиме за все малий та середній бізнес. Він відчує на собі збільшення податкового тиску. Ну і, власне, головний каталізатор бюджетних процесів в Раді, Міжнародний валютний фонд, місія якого сьогодні почала працювати в Україні, сподівається на досягнення швидких результатів у переговорах з урядом щодо підписання нової програми про співпрацю з Україною. Про це у коментарі «Голосу Америки» заявив директор управління МВФ із питань Європи Пол Томпсон. За його словами, головне завдання нової влади в Україні – зберегти ті здобутки щодо макроекономічної стабілізації, яких уже було досягнуто попередньою владою. Раніше у Нацбанку України оцінювали потенційний обсяг нової програми у 10 мільярдів доларів і прогнозували отримання перших 2 мільярдів до кінця цього року.
На сході країни окупаційні війська продовжують провокаційні обстріли. Зранку супротивник вів гранатометний і кулеметний вогонь по опорних пунктах армійців поблизу Новотошківського на Луганщині та по оборонцях Новомихайлівки на Донецькому напрямі. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Із передової репортаж Ігоря Левенка. Це ж вони накривали. Скоріше всього, міни. Мінометний обстріл. Луганщина – передові позиції українського війська. Північний край неспокійної Світлодарської дуги. По степу розлітаються звуки канонади. Жодного дня без ворожих обстрілів. Буває, що російські найманці стріляють менше, втім. Цілковитої тиші тут солдати не пам'ятають. Вчора було десь в середині дня, я навіть не знаю по времені. Десь я скажу, що в час дня було, з часу до двох, до трьох, блін. Обстріли були то там були обстріли. Ну, в основному, як? Вони починають, нерви іспитують, поки не отримують відповідь, тоді тишина. Я не знаю, чого вони стріляють, але стріляють. От нефіг діють, мабуть. Хлопці кажуть, вогонь у бік українських позицій бойовики відкривають без причин, тож прилетіти може будь-якої миті. Мені родственники дзвонять, кажуть, що по телевізору везде показують, що українська армія постійно веде обстріли. Я говорю, что наоборот, в то время, когда созваниваемся, ну, то слышно, говорю, по нам-то летит, не мы стреляем. Цей хлопець родом з Луганщини. Військовий медик. Обличчя не показує через своїх родичів, які зараз на тимчасово окупованій території. А там за прихильність до України можна заплатити життям. Зараз місцевих там дуже мало осталось, тому що приїжджі, русські, русська регулярна армія. Серед захисників України тут, в окопах, чимало вихідців з Донбасу. Як з підконтрольної території, так і з тимчасово окупованої. Багато вернулось людей, які, блин, за мною ще були в 17-му году. Іменно тих, хто хоче воювати. Дуже багато людей. І командири кажуть, це дуже вмотивовані бійці, які б'ються із загарбниками за свої оселі, за свою малу і велику батьківщину. Я живу в цій країні. Це мій дім, моя земля. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Розведення військ у Петрівському офіційно підтвердили в ОБСЄ. Моніторингова місія отримала гарантійну ноту від українського МЗС і листа від ватажків незаконних збройних формувань. Сторони запевнили, що виконали всі зобов'язання щодо розведення, а ОБСЄ це зафіксувала. На ділянці, відведеній у Воловаському районі, вже добу триває розмінування. Станом на вечір середи від боєприпасів очистили 10 сотих території та вилучили 6 вибухонебезпечних предметів. Україна може вийти з Мінських угод. Про це в інтерв'ю BBC заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, відповідне рішення ухвалять, якщо зустріч у нормандському форматі не дасть результату. Київ виконав усі передумови для цього зібрання. Україна, Німеччина та Франція узгодили попередню дату саміту. Наразі всі сторони очікують на відповідь Росії. Вадим Пристайко зазначив, що незважаючи на постійні відтермінування Кремлем дати саміту, усе свідчить про підготовку Москви до нього. Дипломат очікує, під час наради четвірки вдасться нарешті домовитися про мир на Донбасі та про ще один великий обмін полоненими. Зрада чи перемога? Німецький Бундестаг імплементував у національне законодавство газову директиву ЄС. Це дасть змогу завершити будівництво Північного потоку 2 і запустити газогін. За що ж саме проголосували депутати, чи були в документі правки і чи справді Німеччина тепер зможе вивести газопровід з-під дії європейських норм, розкаже Тетяна Логунова. Голосування шляхом підняття з місці законопроект прийнято в третьому читанні. У середу ввечері німецький Бундестаг імплементував газову директиву ЄС у національне законодавство. Дякую. Таким чином рішення ухвалене більшістю голосів. За ХДС, ХСС, Вільні демократи, СДЕКи. Проти – зелені альтернатива для Німеччини. Утрималися представники партії ліві. Щоб законопроект набув чинності, його ще має схвалити Бундесрат.
голосування призначили на кінець листопада. І буде воно радше формальним. Рішення Бундестагу викликало бурхливу реакцію в ЗМІ. Писали, що німецькі депутати дали зелене світло проекту, вивели його з-під дії газової директиви ЄС і захистили від жорстких європейських норм і вимог. Насправді це не зовсім так. По суті, Бундестаг виконав необхідну процедуру, імплементував у національне законодавство країни оновлену газову директиву Європейського Союзу із незначними редакційними правками. Тобто на всі газогони з третіх країн збудовані після травня 2019 року, поширюватимуться європейські норми і правила. А вони забороняють компанії-постачальнику газу бути одночасно ще й оператором труби і зобов'язують відкрити доступ до газопроводу для інших енергетичних компаній. У випадку Північного потоку-2 ці норми будуть застосовані до відрізку труби, яка пролягатиме територією країн-членів ЄС. Крім того, законопроект дає право Німеччині як країні, де газогін приєднує до мережі Євросоюзу, робити для проекту винятки. Відповідне рішення може ухвалити німецький енергетичний регулятор – Федеральна мережева агенція. Тобто теоретично Німеччина має інструменти, які можуть вивести Північний потік-2 з-під дії газової директиви ЄС. Але застосувати їх на практиці буде складно. Рішення зможе заблокувати Єврокомісія і оскаржити інші країни. Планується, що газогін «Північний потік-2» почне працювати наступного року. Через Балтійське море він з'єднає узбережжя Росії з Німеччиною і дозволить прокачувати до 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Наприкінці жовтня дозвіл на будівництво була змушена дати остання європейська країна – Данія. Німецькі політики, захищаючи проект, не раз заявляли, після запуску газогону транзит блакитного палива територією України буде збережено. Щоправда, про які обсяги йдеться, поки що не зрозуміло. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україна має повністю інтегруватися у Євросоюз. Так вважає кандидат на посаду єврокомісара з політики розширення угорець Олівер Варґеї. Своє бачення майбутньої співпраці з сусідами він представив сьогодні Європарламенту. Що ще пообіцяв Україні, розкаже Олена Абрамович. Хто відповідатиме в Євросоюзі за політику розширення, тобто надання членства іншим країнам? Кандидати на цю відповідальну посаду в Брюсселі затверджувати не поспішають. Попереднього претендента на крісло колишнього міністра юстиції Угорщини Ласло Тручані Європарламент відкинув. Мовляв, він надто лояльний до прем'єра Віктора Орбана, з яким у Брюсселя непрості відносини. Наступним став угорець Олівер Варґеї. Він запевнив, стоїть на боці ЄС. Моїм завданням як комісара буде представляти Європейський Союз. І це те, що я маю намір робити. Ви мали можливість побачити з моєї попередньої роботи, що працював я незалежно від будь-яких урядових інструкцій, як європейський службовець. І робитиму те саме на посаді єврокомісара, підтримуючи лінію Євросоюзу і тільки Євросоюзу. Олівер Варґеї вже має досвід роботи в Єврокомісії на нижчих посадах, тож тут його справді знають за відданість європейським цінностям. Чималу частину свого виступу він присвятив Україні. Запевнив, докладатиме усіх зусиль, щоб допомогти відновити її цілісність. Що стосується України, ми маємо особливу відповідальність перед цією державою. Повинні допомогти їм відновити суверенітет над усією територією і підтримувати їх. Маємо захищати усіма можливими способами, включаючи продовження санкцій проти Російської Федерації, доки не побачимо прогресу в мінському процесі. Україні також варто зробити запит про повну інтеграцію в ЄС, вважає Варґеї. Для цього передусім потрібно прискорити виконання угоди про асоціацію, бо вона дозволяє імплементувати 70% європейського законодавства. ЄС зі свого боку має продовжувати надавати інтенсивну допомогу в цьому. Якщо ми не візьмемо на себе відповідальності, інші займуть наше місце. Маємо підтримувати сусідні країни з допомогою розроблених і адаптованих для них рішень. Розвиток інфраструктури, інвестиції, посилення економіки країн-сусідів – це ті напрямки, які майбутній єврокомісар визначив як пріоритетні в своїй роботі. Якщо, звісно, Європарламент затвердить його кандидатуру. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Визначення медіа та немедіа, санкції проти неприбуткових ЗМІ, поняття дезінформації та кримінальна відповідальність за поширення фейкових новин. Це концепція нового закону про медіа, яку днями представили у Комітеті Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Цей документ має замінити попередні закони, що діють у ЗМІ. Деякими з них понад 20 років нарікають у ЗЕ-команді. Законопроект про медіа президент Зеленський доручив Кабінету міністрів розробити до 31 грудня. Досвідчені представники української журналістики концепт розкритикували. Те, що зараз акцентується, що законодавство там старе, 97-го року і інше, то я прихильник ідеї, що хай це 97-го року, але воно, можливо, нейтральне щодо свободи слова, щодо утисків наших прав, ніж ми будемо говорити про 2019-й, але журналісти будуть боятися зайве слово сказати, чи порушити певні теми в журналістських розслідуваннях, чи інше. Ми можемо опинитися в дуже небезпечній ситуації, коли медіа говорять якусь правду, якийсь факт, який не хоче влада, щоб цей факт був оприлюднений. І дуже легко тоді звинуватити в маніпуляції. Я ловила і владу на поширенні фейків, та як у нас зараз влада поширює фейки, то ми такого ще не бачили. Вона їх генерує. Просто вона їх генерує. З відставкою Богдана класичний приклад. Після цього вже я взагалі не знаю, що можна ще сказати. І далі до інших тем. Вогонь і вода у центрі Києва. Ще 2 тижні тому від пожежі тут довелося рятувати історичну будівлю. Полум'я охопило горішні поверхи, а вода, якою його гасили, завдала шкоди помешканням нижче. Тож уже півмісяця, як люди сподіваються на ремонт державним коштом, та поки що дарма. Чи дочекаються взагалі, намагалася з'ясувати Анастасія Старовойт. Все мокре, все тече, обої позлітали, повипадали. Вода прямо от зараз, зараз вже пройшло 2 тижні, паркет, бачите, ще мокрий. У такому стані Микола застав свою квартиру після пожежі, яка сталася 2 тижні тому. У ніч проти 1 листопада в середмісті столиці спалахнув багатоквартирний будинок. Майже вщент вигоріли дах і квартири на останньому поверсі, а от розташовані під ними аж до 1-го поверху залило водою. Пожежу гасили, комунікації не виключили, служби не приїхали. Пожежні в 2-й годині поїхали, потім з цих аварійних труб, що там пошкоджились під час пожежі, вода лилася десь ще до години 10-ї ранку. Ви можете собі представити, скільки тут води налилося з центрального водопроводу. Воду люди вичерпали і взялися самотужки розбирати згарище. За 2 тижні, попри низку звернень у різні інстанції, допомогти так ніхто й не спромігся. Очевидно, що за період більше 10 днів можна було б вже розчистити цю кришу, продумати временное накрытие, продумать технологию, по которой будет восстанавливаться крыша в этом году, в следующем. Этой информации конкретной нет. Очень все расплывчато и, как обычно, ЖЭК, управляющие компании профессионально соскальзывают. Наразі з усіх благ цивілізації після пожежі – лише електрика. Мешканці, які лишилися без даху над головою, змушені жити в родичів або винаймати житло і паралельно самотужки відновлювати будівлю. Мы самостоятельно пригласили специализированную компанию по кровле, которая произвела уже обмеры, произвела обследование и будет давать предложения по восстановлению кровли. Скільки на це знадобиться часу і грошей, люди поки що не знають. Чи допоможе ЖЕК, теж невідомо. Нам із цим запитанням там порадили прийти у приймальний день. Ставка запрещена. Чекати чергових відписок люди не збираються, а за вкладені у ремонт кошти вимагатимуть компенсації через суд. Анастасія Старовойт, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Ну а з центру столиці переносимося на Черкащину, де щонайменше 3 села на межі надзвичайної ситуації через торфовища. Вони, тобто торфовища, горять уже 3-й тиждень, дим оповив усе навкруги, щоби полум'я не дісталося хати лісу, рятувальники обкупали місце займання ровом і тепер намагаються ліквідувати пожежу, але суха та вітряна погода сприяє горінню. Ще на під'їзді до села Думанці густий смог – це їдкий дим від палаючих торфовищ. Найбільше від нього потерпають подвір'я поблизу колишніх заливних лугів. Хата пана Олександра за якихось 100 метрів від згарища. Каже, сьогодні вітер допоміг. Дим на село не тягне, але кілька днів тому навіть у будинку було важко дихати. Дим не то, що тут, взагалі отак от кругом. На машині не можна було їхати. Не видно зовсім нічого було. Оце 2 метри, ти тільки бачиш, настільки смуг тут такий був.
І дихати нічим, звісно, було. Серед заручників пожежі щонайменше три села – Чорнявка, Чубівка та Думанці. Через задимленість у Думанцях навіть на один день зупиняли навчання в школі. Щоб полум'я не перекинулось на населені пункти та ліс, рятувальники одразу обкопали осередок займання ровом і вже третій тиждень намагаються побороти вогонь. У цьому місці торф залягає на 6-метровій глибині і весь тліє. Земля під ногами рятувальників горить в буквальному сенсі цього слова. Бригади пожежників працюють цілодобово. Сільська рада вже організувала для них підвезення гарячого харчування. Район виділяє пальне на транспорт і помпи. А от з водою пощастило. Рятувальники її качають просто з річки Тясми. Важко тим гасить торф'яні поверхні, тому що на 1 кілограм торфа приходиться до 25 літрів води для того, щоб погасити 1 кілограм торфу. Менше не виходить. А тут десь приблизно 10 гектар. Не так шкода ресурсів, як екосистему, кажуть у сільській раді. Вогонь нищить все на своєму шляху, а виною всьому людська недбалість. Недобросовісний житель села Чернявки підпалив власні ж угіддя, які орендує в облдержгеокадастрі. Знаєте, це лінь людини, яка хоче зробити своїй худобі краще, типу зелена трава свіжа буде, а для нас це реально лихо. Я не хочу називати прізвище на камеру, але людина просто втекла з села і два тижні її вже немає. За прогнозами рятувальників, повністю вдасться ліквідувати тління торфовища лише за тиждень-півтора. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Не дивилися, але засуджуємо. Дональд Трамп спростовує показання головних свідків, що прозвучали на слуханнях стосовно імпічменту. Що саме він вважає неправдою і чому ігнорує телетрансляції, які дивиться вся Америка? Відповіді на всі ці запитання зібрав Дмитро Анопченко. Слухання щодо імпічменту в прямому ефірі транслюють найбільші американські телекомпанії. Який канал не включиш, всюди картинка з Конгресу. Втім, у Білому домі заявляють, і Дональд Трамп принципово особисто за трансляцією не слідкує, і в його адміністрації телевізори вимкнені. Прес-секретар Білого дому Стефані Грішем сказала представникам ЗМІ, мовляв, часу немає, американський лідер зайнятий справами. Натякнула, у нього постійні зустрічі в овальному кабінеті, тому він не дивиться, а працює. Пізніше і сам Трамп вже особисто запевнив, і справді не вважає за потрібне стежити за тим, що відбувається в Конгресі. Ви про полювання на відьом говорите? Так, це просто поганий жарт, не дивився ні хвилини, це ганьба якась. Але при тому, що глава держави трансляцію нібито не дивиться, про те, що заявляли на слуханнях, він якимось дивом докладно обізнаний. У всякому разі, спростував слова посла Тейлора, сказані під присягою. Дипломат тоді у подробицях розповідав, його помічник чув телефонну розмову Трампа із послом США при ЄС Гордоном Сондландом, під час якої президент цікавився, чи згодні в Україні розслідувати справу Байдена. І йому відповіли, у Києві зроблять все, що потрібно. Я нічого про це не знаю. Уперше про це чую. Сондланд зазначав, що говорив зі мною дуже недовго, а я сказав, ніяких угод, ні за яких обставин. І це правда. Про інше я геть нічого не чув. У будь-якому випадку це найімовірніша інформація з других рук. Я нічого такого не пам'ятаю. Виправдовуватися президенту доведеться ще не раз, адже нові відкриті слухання із трансляцією у прямому ефірі з Палати представників заплановані вже завтра. І на весь наступний тиждень вони розплановані. І рівень стресу, рівень знервованості такий, що для конгресменів, не повірите, спеціальну собакотерапію організували. Волонтери привели на капіталістський пагорб собак, які пройшли спеціальний курс підготовки, щоб допомогти законодавцям і працівникам Конгресу пережити емоційну напруженість, пов'язану зі слуханнями. Кажуть, у розділеній майже навпіл Америці тільки тварини і залишилися політично незаангажованими, а тому здатні заспокоїти і утішити. Погладити чотирилапих і справді багато хто приходив. Просили терапію не припиняти, адже попереду найвідповідальніший, а отже і найбільш нервовий період. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Французькі правоохоронці закривають пляжі на південному заході країни. Причиною став кокаїн, пакунки з яким чи не щодня виносить море на узбережжя.
на узбережжя. На сьогодні такого краму намило вже майже тонну. Поліція залучила до спецоперації вертоліт, який патрулює берегову смугу з метою виявлення шукачів легкої наживи, а патрульні обшукують людей та перевіряють автівки біля пляжів. Правоохоронці твердять, що запобігли численним спробам перепродати знайдене порошок. Щодо походження наркотику, за попередньою інформацією, його перевозили з Латинської Америки судном, яке потрапило в шторм і затонуло. У Євросоюзі триває боротьба з відходами, які довго розкладаються. За новою постановою Єврокомісії, виробники зобов'язуються збільшити термін служби і ремонтопридатності побутової техніки. При цьому гарантія на неї має бути щонайменше 10 років. Не стосуватимуться нові правила лише ноутбуків та смартфонів. У такий спосіб європейські країни хочуть заощадити витрати громадян на струм і вирішити питання утилізації електросміття. Вимоги Єврокомісії набудуть чинності 2021 року. Новий апарат для приземлення на Марс випробували у Китаї. Відбулося це на полігоні неподалік від Пекіна. Апарат самостійно сів на місцевості зі складним рельєфом і при цьому уникнув перешкод. Випробування пройшли успішно. І вже наступного року КНР запланувала першу у своїй історії місії на Марс, під час якої посадковий модуль повинен доправити на поверхню планети дослідницький всюдихід. Той збиратиме інформацію, яку передаватиме у штаб Китайського національного космічного управління. І це всі повідомлення випуску, але нагадаю, що рівно о 20-й на вас ще чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 18:40 в цій студії на все добре.